У тебе вуса теж в школі такі були? До речі, з вусами я зіпсував випускний альбом всьому класу, бо я ходив, ну, вони не були такі пишні, а такі, знаєте, ці пшеничні, як то кажуть. Ці, а з них, ну, пиво, пиво варили з них? Ці такі рагульські такі. Молочні. Молочні, так, типу. І я і не підстригся, і щось це, і прийшов, пофоткався, і всіх я є в альбомі, такий страшний, то зразу перегортають. А ті вуса там випадали потім самі? І... Тобто треба було чекати, поки вони випадуть, і тоді виростуть нормально? Я вже коли вступив в коледж, а в мене було 30 одногрупниць дівчат, ага. І я ще місяць ходив з тими молочними вусами, і мені один тіп каже: «Чувак, то тобі не стидно, бля? Та, а в тобі ніхто нічого не каже? Бо мені похер, я тобі скажу, бля». Може, тобі натякали? І він мені, цей чувак, ми з ним жили на квартирі, він мені купив станок і, ну, чуть ли сам не збрив ці вуси. Ну, фактично, він визначив твоє життя подальше. Так, я дуже дякую Олегу, якщо Олег якимось чином дивиться цей стрім. Я навіть не знаю, я останній раз його бачив, він десь в Іспанії був чи що. Рекламував Gillette Fusion. А що ти в Іспанії робив? А ні, ну я не був в Іспанії, я так часто оце. У мене, коли почали рости вуси, мені бабуся постійно казала: «Що то, вмийся». Вона виросла, виглядала, ніби я біг назустріч пилові хмарі просто. А не робила такого? Ба! Бо мені робили таке. Бабуся просто заздрила, бо в неї не такі гарні були. Причому я впевнений, що в третьому класі ти десь от уже так виглядав, як зараз. Ні, я почав відрощувати тільки в університеті. До університету я взагалі був такий, типу, дуже няшний. А зараз ти їбать жорсткий. Страшно сидіти 2,5 години в поїзді. У мене так просто склалося, що ця фотографія з першими вусами якраз на паспорт, і після паспорта я збрив, і я просто лишився з тими вусами, блядь, на 7 років просто. Кожна фотографія, куди я би не поступав, у мене оці от